доброго ранку, шановні телеглядачі! Не секрет, що з настанням осені загострюються хронічні захворювання опорно-рухового апарату. Це захворювання суглобів, артрити, артрози і, звісно ж, біль в спині, який пов'язаний із дегенеративно-дистрофічними змінами міжхребцевих суглобів, які більше відомі нам під назвою остеохондроз. Єдиним функціональним і дійсно дієвим методом, який впливає безпосередньо на причину і який допомагає мобілізувати наш хребет і вільно рухатися, це є, звісно, кінезіотерапія. Можна застосовувати при остеохондрозі різних відділів хребта, це заняття на профілакторі Євмінова. Профілактор Євмінова представляє собою таку доску з кріпленнями, опорою для рук, на якій пацієнт може виконувати комплекс вправ. Комплекс вправ підбирається індивідуально, залежно від проблеми, залежно від віку, статі та, в принципі, діагнозу пацієнта. Комплекс вправ на профілакторі дозволяє пропрацьовувати саме глибокі м'язи хребта, а не поверхневі. Таким чином, займаючись на профілакторі Євмінова, ми забезпечуємо самовитягнення, м'яке екологічне самовитягнення хребта під вагою власного тілу, розвантажуємо, вивільняємо ущільнені корінці і, відповідно, знімаємо больовий синдром. І укріплюємо м'язи хребта, які фіксують наш хребет у витягненому положенні. На профілакторі Євмінова можуть займатися абсолютно всі, тому що від кожного пацієнту можна підібрати індивідуальний комплекс вправ. Вправа номер 1. Робимо глибокий вдих. На видиху згинаємо ноги. Живіт та груди притискаємо до дошки. Затримались на 3-4 секунди. Піднялися. Повторити 3-4 рази. Вправа номер 2. Розтягнення верхнього відділу хребта та литкового м'яза. Сідаємо рівно на дошку. Далі перекочуючись лягаємо. По черзі беремося руками за рукоятку. Робимо глибокий вдих. На видиху виправляємо руки. Поперек притискаємо до дошки. Носки ніг тягнемо на себе. Вправа номер 3. Мобілізація колінного суглобу. Положення, як і в попередній вправі. Стопу щільно притискаємо до дошки та піднімаємо ноги по черзі. Дихання спокійне. Повторити 10-15 разів. Вправа номер 4. Мобілізація плечового суглобу та попереку. Займаємо вихідне положення. Коліна не згинаємо. Праву ногу тягнемо на себе, ліву від себе. І так по черзі. Повторимо 10-15 разів кожною ногою.